Слава Україні! Розпочалась 506-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зокрема, на Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступ північніше та південніше міста Бахмут. На напрямку Біла гора-Андріївка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Із вечора 13 липня по 4 годину ранку 14 липня 2023 року російські терористи атакували Україну 17 ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахет» з південно-східного напрямку, а саме з Приморсько-Ахтарська. В результаті бойової роботи у південних та східних областях знищено 16 «Шахедів». Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по всій території України, застосувавши дві крилаті ракети «Калібр», одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 20 іранських ударних БПЛА «Шахет». В результаті успішної бойової роботи Сил оборони України знищено дві крилаті ракети «Калібр» та 20 ударних дронів. Також ворог завдав 52 авіаційних удари та здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали цивільні люди, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишаються високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом минулої доби завдав авіаційного удару в районі Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Камінь Чернігівської області, Покровка, Рясне, Велика Писарівка Сумської області та Муравське, Олійникове, Різникове, Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Строївка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії східніше Невського Луганської області та східніше Тернів на Донеччині. Завдав авіаційних ударів в районах Невського і Білогорівки Луганської області та Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка на Луганщині та Торське, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі Берхівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Васюківка, Часів'яр, Олександрошультине, Деліївка та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Первомайського. Ворог завдав авіаційного удару біля Авдіївки. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема це Бердичі, Степове та Авдіївка Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки, завдав авіаційного удару біля Макарівки та здійснив обстріли населених пунктів Парасков'ївка, Новомихайлівка, Новоукраїнка, Сторожеве, Благодатне та Макарівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Приютне, Рівнопіль, Малатокмачка, Оріхів, Малокатеринівка, Запорізької області та Козацьке Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, серед них Новодарівка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Оріхів Запорізької області, Золота Балка, Михайлівка, Антонівка, Чорнобаївка, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах,
завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупанти продовжують застосовувати практику штучного переселення та насильницької асиміляції українців на тимчасово захоплених територіях України. Так, у Генічеському районі Херсонської області окупанти розпочали примусове виселення до Росії українських громадян, які до цього часу не отримали або відмовились від отримання російського громадянства, зокрема і сімей з дітьми та осіб похилого віку. На їхні місця проживання окупанти заселяють зазвичай представників національних меншин із збіднілих регіонів Російської Федерації. Також російські окупанти порушують міжнародне гуманітарне право, продовжують захоплювати медичну інфраструктуру та дитячі оздоровчі заклади на тимчасово окупованих територіях. Відтак, у місті Бердянськ Запорізької області противник використовує одну з будівель міської лікарні для розміщення своїх поранених терористів. А в населеному пункті Зугрес тимчасово окупованої Донецької області окупанти захопили і використовують територію бази відпочинку «Бережок» для розміщення своїх підрозділів і військової техніки. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по району зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів, 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби, станцію радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль ворога. Загалом українські воїни минулої доби ліквідували 550 російських окупантів, спалили 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 24 артилерійських системи, 2 РСЗВ, 2 засоби ППО, 31 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 24 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!